Дмитро навчатиметься на кафедрі автомобільного транспорту. Каже, коли закінчить університет, працюватиме логістом. Меня больше всего интересуют международные отношения, как, наверное, многих студентов, находящихся на факультете транспорта. Учитывая, что у нас сейчас идет такое потепление отношений в сторону Евросоюза, то, думаю, скоро мы очень удачно сможем реализовать себя. Це вже 89-те покоління студентів Приазовського державного технічного університету, розповідає ректор. Все наши выпускники, все люди, которые сегодня работают в нашем городе Мариуполе, которые учились в нашем университете, когда-то проходили эту традицию. Это традиция, когда школьник становится студентом. Это очень важная вещь, и поэтому для ребят это интересно, это красиво, это новый статус социального человека. З новим етапом життя першокурсників привітали гості. Серед них і представники групи «Метінвест». Нагадаємо, днями металурги впровадили для бюджетників нову стипендіальну програму. Стипендія в залежності від курсу від 700 до 1700 гривень. Ця прибавка дуже серйозна для студентів. Вона розпространяться буде на 5 факультетів, 18 спеціальностей. Тому, будь ласка, все в ваших руках. Щоб отримати грошове заохочення, студенти мають добре навчатися, брати участь у тренінгах, проєктах та проходити практику на підприємствах групи «Метінвест». На посвяті першокурсникам передали символічну залікову книжку та студентський квиток. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».